Вдруге день театру працівники Бердичівського музично-драматичного театру на Європейській зустріли, як годиться, на робочих місцях, готуючись провести глядача на прем'єру молодого режисера і акторки, яка, до слова, грала головну роль у Фріді, Анастасії Сердюк. На її французький детектив білети розкупили, і вже за кілька днів їх було не дістать. Рік тому, пригадується, ще тільки мріяли і планували вихід Народного аматорського театру на оновлену сцену. І ось рік минув, а глядачі вже бачили Фріду і не один раз, а це ось друга прем'єра. Чудовий був рік, рік новаторських знахідок, рік пошуків, рік перемог. Тому що я вважаю великою перемогою те, що ми зуміли зібрати гарних людей, акторів в нашому театрі. І фактично Бердичівська театральна трупа є. Ми вже провели 4 вистави Фріда, і наступна планується 11 травня. Так що, якщо хтось ще не встиг, не побачив або побачив, а хоче ще раз прийти, то запрошуємо на 11 травня на Фріду. Глядачі вже звикли, щотижня у театрі є що побачити. За цей театральний рік тут побували більше 10 000 глядачів. Мали можливість насолоджуватись грою народних, заслужених артистів України Ольги і Наталії Сумських, Остапа Ступки, Богдана Бенюка, Володимира Горянського і багатьох-багатьох інших. Повні аншлаги збирали вистави, де головну роль не просто грала, а жила на сцені неперевершена Ада Роговцева. 4 рази збирали повну залу глядачів бердичівські актори Фріди. Та це тільки початок. І ще є чимало людей, які не сьогодні-завтра із трепетом у серці прийдуть до театру уперше на свято душі. Так, вперше. Ну, со вкусом зроблено. Мені понравилось. Ну, я ще весь театр не обходила, поки я ще тільки сижу здесь. Ну, взагалі, зал мені нравиться. Хочу побачити і вже купила білети на Фріду. Хочу побачити ще Фріду. Да. Ну, взагалі, така росте популярність нашого театру. А заходиш сюди і вже відпочиваєш, вже всі заботи за дверима, а тут вже хочеться відпочити. Позитивні дуже враження була на Фріді, дуже сподобалося і вирішили сьогодні знову прийти, тому що опять бердичівський колектив. Актори, вони не гірші, чим, а для, як на мене, то і краще. П'єса «Чоловік із Рангуна», як і вся світова драматургія, про кохання або про його відсутність, зазначає режисерка Анастасія Сердюк. Це про чоловіка і жінку, які, не розуміючи один одного, спотворюють самі ж себе. Оманливо легка штука така, детектив, у вас все відбувається на носі, у вас одні відповіді, і вам просто потрібно на ці відповіді поставити собі потім запитання, або ж не потрібно. У французькому детективі лише 4 герої, яких грають Катерина Тополюк, Вікторія Кубернюк, Андрій Брік і Андрій Островський. Вистава народилась за мотивами 2 п'єс різних авторів. Це була спочатку одна актовочка, Гія Бекасіса, людина з Рангуну. Для того, щоб зробити її повноцінною виставою, треба туди щось додати. Давай там ритися, що в мене там є. І ми колись в студентські часи познайомилися також з однією прекрасною французькою авторкою Жанін Вормс. Тоді нам не хватило трошки відомості про наші персонажі. Ну-ка, давай, ну я її перечитаю, цю Жанін Вормс. І вийшло, що вона ідеально лягає в ці обставини і розгортає нам сюжет з іншого боку, вже, власне, може пояснюючи деякі речі, які тут відбуваються. Це така штука, яка називалася «Перед тим, як іти на обід до Ламбертів» і «Повернення від Ламбертів». Автор дає такий жанр «Трагедія хвилинка» і «Трагедія секунда». До мого детектива думаю, а ну давайте спробуємо. І спробували. Наскільки вдалось, буде думка глядача. Та судячи з оплесків, глядачу таки сподобалось. Спектакль дуже понравився. Дуже понравилась гра актерів і нова режисура. Тобто необыкновенная режисура. Наш город приобрел необыкновенный коллектив и исполнителей, и авторов. Так що большое спасибо за спектакль. В цьому оновленому театрі вперше не була ще. Ну, мені дуже сподобалось, дуже задоволена, дуже гарно пройшов вечір в мене. Дякую.
Театральними світло- і звуковими ефектами завідує Дмитро Печенюк. Його зазвичай не видно, проте роботу помітно і без неї не обійтись. Аби вистава вдалась, у молодого чоловіка все продумано і сплановано. Робота зі світлом вона потребує попереднього планування, попереднього налаштування, записування програм тих самих, налаштування світла в там, якусь певну точку, проектор, ще щось, будь-які нюанси, вони всі мають бути завчасно налагоджені і вистроєні, тому щось такого непередбаченого не може бути. Єдине, чого не може Дмитро передбачити, це власну акторську діяльність у театрі, бо хист такий має. 13-15 років назад я на цій сцені грав з Катериною Тополюк, яка сьогодні в виставі грає одну з ролей. Ми грали сценку про лікарів, я навіть про те не пам'ятаю, але на цій сцені я стояв і співав на цій сцені. Але зараз я ближче за кадром. На сцені буває тільки момент налаштування світла. Анастасія Сердюк – донька Валентини Ратушинської, режисера славнозвісної Фріди. Запитуємо, чи доводилось звертатись за порадою, підказкою, допомогою до мами. Ой, мене за чогось всі про це питають. Звичайно, мама, як мама, вона мені хоче щось підказати, щось допомогти, але, розумієте, на кухні може бути тільки одна хазяйка. В неї є свій досвід, свої якісь штуки, і в якийсь момент от вона мені пропонує там те, і я розумію, що вона хоче допомогти, а я її не пускаю навіть на репетицію, я кажу, мам, давай я свої помилки зроблю сама. Прем'єра відбулась, а у молодої режисерки у задумах уже щось своє, нове, яке, дасть Бог, буде. Є в нас вже в розробці щось на майбутнє, ми собі там цілимось, в Бога замовляємо, а там вже буде. При нагоді директор музично-драматичного театру на Європейській Валентина Бабич вітає із Днем театру увесь творчий колектив. Усіх, хто причетний до творення і реставрації прекрасної споруди, глядачів, шанувальників високого мистецтва. Ми щасливі відзначати Міжнародний день театру у стінах нашого прекрасного, чудового, відродженого музично-драматичного театру на Європейській у місті Бердичеві. Хочемо привітати усіх бердичівлян із прекрасним святом. Святом усіх поколінь, святом весни, святом відродження природи, тому що саме Міжнародний день театру в кінці березня, коли все навколо розквітає і прагне оновлення. Хочемо особливо привітати з цим святом, якщо дозволите, нашого міського голову Василя Костянтиновича Мазура, тому що я вважаю, що саме дякуючи йому цей театр відроджений як птиця Фенікс. Так? Він отримав нове життя і летить впевнено далі.